Чотирьох лиличенят, які випали з гнізда, родина Ковальчуків оселила у хліві, оскільки птахам лише місяць, ходити та літати вони ще не можуть. Для того, щоб прогодувати птахів, щодня потрібно майже 2 кілограми риби, каже Олена Ковальчук. Її жінка купує, а потім нарізає на дрібні шматки. Вони підростають, їсти їм треба дуже багато. А я не маю такої можливості на даний час їх годувати, бо треба ж час купляти рибу. Ми 2 пенсіонери, чоловік чорнобилець першої категорії, а ще й до того онкохворий. І нам тяжко, може волонтери чи хтось поможуть нам їх догодувати, щоб вони виросли. А це дерево, де раніше було лелече гніздо, Олена Ковальчук розповідає, його змайстрував її чоловік. Колись у нас в цій стороні було гніздо, і в час бурі впало. А потім чоловік взяв і зробив друге гніздо для бузьків. І вони прилітали, і знов була буря того року, і вони знов гніздо впало, і 4 бусленят впало. Доглядати за лиличенятами будуть до кінця літа, каже Олена Ковальчук. Вони вже починають лучше стояти на ножках. Ми зараз будемо їх більше випускати, щоб вони ходили, вчилися літати, бо в кінці серпня, напевно, вони ж відлітають всі бузьки. І я хочу, щоб вони полетіли разом з усіма. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.